Для підтримки 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади заслужений артист України Іван Пилипець запрошує на концерт «Форпост» за участі артистів Діми Прокопова та Поліни Дашкової. Чекаємо вас 3 лютого – Ужгород, 5 лютого – Мукачево, 10 лютого – Хуст, 12 лютого – Виноградів. Приходьте та підтримайте наших бійців. 128-ма штурмова бригада.